столяр, швець, лісник. Лісник це, походу, руська. Завдання. Ні, продовжити треба. Продовжити. Завдання виконане. Все. Продовжити. Продовжити. Так, всі завдання виконані. Вітаємо з успішним завершенням квесту. Підпишіться на Lime Games. Підвищив там наш рейтинг. Все-таки. Так, а ну зараз. Так, копаємо останні. Так, 1 година 12 хвилин. Ну, вітаю, ви переможці. Серйозно? Команда переможців.